Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про платформу «Індекс благополуччя молоді», яку запустили у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії голова молодіжної ради Дніпра Дар'я Бичишина та координаторка проєкту «Індекс благополуччя молоді у Дніпрі» Стефанія Яровенко. Вітаю вас. Вітаю. Пані Стефанію, розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за проєкт, в чому його мета? В цілому потрібно розуміти, що індекс благополуччя молоді – це дуже важливий суспільний проєкт, бо він базується на опитуванні молоді, на оцінці цього опитування та моніторингу взагалі думки молоді щодо того, що відбувається в нашому суспільстві. Потрібно розуміти, що після того, як ми робимо цю оцінку та моніторинг, ці знання можна використовувати на практиці. Наприклад, якщо ми говоримо про місцевий рівень, як індекси благополуччя Дніпра, це впровадження проєктів, більш націлених на молодь саме, і більш якісно націлених на молодь. І, наприклад, якщо ми говоримо про більш глобальний індекс усієї України, якщо ми оцінюємо кожне місто окремо, то також можна робити порівняльний аналіз, так, аналіз і, в принципі, якісь законопроєкти на молодь тощо. Так, і загалом, функція саме молодіжної ради якраз таки є підтримка таких певних ініціатив, і якраз індекс благополуччя молоді дасть зрозуміти нам, як в якому саме векторі нам треба рухатись, бо потреби молоді вони завжди змінюються, і такий аналіз він вкрай необхідний зараз. Ви зазначили, що треба буде пройти опитування, щоб визначити саме так, який у нас індекс. От хто може пройти це опитування? Розкажіть, будь ласка. Загалом це опитування може пройти молодь. Молодь у нас законодавством визначена як 14-35 років. На жаль, голоси менших людей чи старших людей вони не будуть враховуватися, але молодь від 14 до 35 це можуть бути як і студенти, школярі, загалом більш старша аудиторія. Обмеження лише вікові. А от це опитування, як саме воно буде відбуватися, чи його можна одноразово пройти, чи часто якось, з якоюсь інтенсивністю, періодичністю? Так, це опитування взагалі проходиться один раз, для того, щоб статистика була більш правильна і більш якісна. Потрібно відповідати на питання, які згруповані на деякі блоки, на декілька. Це освіта, здоров'я, це безпека та захищеність, інформаційні технології, участь у політичному та громадському житті. У цих блоках є по декілька запитань, на які відповідають респонденти, і ми вже за ними визначаємо. А, наприклад, зазначте якісь із запитань, на які потрібно буде відповісти. Наприклад, щодо освіти, на початку опитування ми запитуємо про освіту, рівень акредитації, в якому здобувалася освіта. Тобто, наприклад, якщо це вища освіта, це перший, другий рівень акредитації, чи третій, четвертий рівень акредитації. І ось це опитування, це потрібно саме вибирати. Варіанти, так? Так. Угу. Тобто не потрібно писати. Угу. Зрозуміло. І загалом це опитування можна пройти і, в принципі, запустити лише для одного міста раз на рік. Частіше в цьому немає сенсу, бо потреби загалом вони десь в межах року, далі вони можуть змінюватися. Тому, в принципі, людина може пройти опитування один раз на рік. Зрозуміло, дякую. Цей проєкт стартує сьогодні чи вже стартував? Розкажіть, коли саме? Так, проєкт вже стартував у нас 2 лютого, закінчиться він 8 березня. Загалом триватиме 5 тижнів, вже він стартував, вже активно молодь долучається до нього.
Скільки вже пройшли опитування, тоді цікаво? На даний момент ми дивилися, 360 молодих людей вже пройшли опитування. Це не кінцева наша мета. Загалом, ну, ми хочемо якнайбільшу кількість молоді залучити. За ціль ми собі поставили 800 респондентів, яких ми хочемо опитати. І дуже сподіваємось, що ми цю ланку перевисимо все ж таки. Але якщо брати загальну кількість молоді у Дніпрі, то це така маленька, зовсім маленька частка, так, які можуть повпливати на визначення індексу. Взагалі, насправді, якщо дивитися індекси благополуччя молоді взагалі в Україні, то можна стартувати навіть від 200 респондентів. І загалом у Дніпрі рівень залученості молоді до цього опитування, він найбільший. Також потрібно розуміти, що взагалі для такого опитування, для статистики, нам необхідно тільки 200-300 людей. Тобто, насправді, 800 – це буде доволі велика цифра. Оці 200 можуть стати голосом всієї молоді Дніпра. Відомо, що у проєкті залишаються партнери. От з чим саме можуть допомагати і як саме молоді? Перш за все, партнери нам допомагають вони надають нам промокоди зі певними знижками, які потім респонденти можуть використовувати. Ось вони пройшли опитування, і після цього в їх аккаунтах на цьому сайті опитування залишається певний промокод числовий, який вони можуть потім прийти, наприклад, до кафе, яке є нашим партнером, показати цей QR-код, і їм зроблять знижку. Так, і загалом, ну, опитування доволі велике, там більше 100 питань, і просто молоді люди, їм, ну, буває складно це просто проходити, тому додатковим стимулом є саме наші партнери, які надають певні знижки і певні штуки, які вони можуть використати, і вони розуміють, що вони, ну, для себе це опитування пройшли не дарма, бо вони за це щось отримали. Ну, додатковий стимул він є, насправді дуже дякуємо нашим партнерам, які допомагають, долучилися, бо думаю, якщо б не було партнерів, це число було б набагато нижче. Так, і ми вважаємо, що завдяки цьому стимулу не тільки одна, наприклад, верства населення з молоді проходить, які у громадську діяльність залучені, а ще й звичайне населення, яким, наприклад, цікаво піти до якогось певного партнера з нашого. Так. Дякую. Скільки загалом ви залучили партнерів? Чи складно було взагалі їх долучати до цього проєкту? Загалом, насправді, у нас зараз є 11 партнерів, але вони додаються поступово. Ми співпрацюємо, ми їх залучаємо. Ну, взагалі, це дуже складний процес, бо донести партнерам, що це важливо, донести дійсно потребу в цьому, насправді, стає складно. Але є багато підприємців, які доволі, ну, легко йдуть на контакт, і ми змогли з ними встановити партнерські зв'язки. Я думаю, що десь ще таку кількість партнерів до кінця опитування ми зможемо залучити, аби у молоді дійсно був якийсь вибір. Якщо вона там не хоче йти в якусь кав'ярню, вона може обрати для себе якийсь музей і щось тому подібне, яке більш цікаво, можливо, дорослій аудиторії. Дякую. Останнє опитування проводили у 2021 році. Чому була така перерва? Розкажіть, будь ласка, чому зупинився цей проєкт і які були результати тоді? Загалом цей проєкт, ну, в принципі, в всеукраїнському масштабі, він діє з 2017 року. Ми долучилися вперше до нього у 2021 році. Це для нас така новинка була і певне випробування, бо ми ще на той час не знали, як взаємодіяти, в принципі, з партнерами, як залучати потрібну кількість молоді. І потім почався коронавірус, повномасштабне вторгнення, і це
це якось зупинилось. Але цього року ми зрозуміли, що потреби молоді порівняно з 2021 роком, вони дуже змінилися. І нам, як молодіжній раді Дніпра, яка взяла на себе таку відповідальність проводити індекс благополуччя молоді у Дніпрі, було дійсно важливо зрозуміти потреби і думку молоді зараз. Бо загалом діяльність молодіжної ради зараз більше націлена на допомогу військовим, Збройним силам України. Проте ми ніколи не забуваємо про молодь, бо молодіжна рада Дніпра. І ми хочемо робити також більш проєкти, які зараз цікавлять молодь. Допомога армії – це в першу чергу, але й зрозуміти інші вектори діяльності також дуже потрібно. Дякую. А скільки міст беруть участь в цьому проєкті і як виглядає на фоні них Дніпро, на якому місці? Наразі у проєкті беруть участь 22 міста, з яких активні опитування зараз у Дніпрі та у Львові. Насамперед, ми не можемо порівнювати міста за індексом, бо різна кількість населення, у одних міст індекс у одному блоці вище, в іншому менше, але можу точно сказати, що Дніпро є містом з одним з найвищим індексом. Це на 21 рік був індекс 0,7. Він оцінюється за шкалою від 0 до 1, тобто це доволі дуже гарний результат. Наразі ми не можемо ще, от скільки людей вже відповіли, дали опитування, ми ще не можемо сказати попередні якісь результати? Так, попередні результати ми не можемо сказати, бо в принципі індекс визначається, коли вже закінчено опитування, нові користувачі не додаються. Можливо, прогнози якісь будуть? Загалом ми сподіваємось, що індекс благополуччя молоді, він трішки зросте, бо насправді Дніпро зараз це потужне місто, воно розвивається, і я як людина, яка приїхала сюди в 2019 році, точно можу сказати, що в 2024 році це набагато інший рівень і залученість молоді набагато більше. І, в принципі, можливості для молоді зараз набагато більше. От якщо загалом брати, для чого питати людей, знати індекс благополуччя молоді, що потім з цим робити? Загалом індекс благополуччя молоді це дійсно потреба, бо ми не можемо підходити просто на вулиці і питати, чи подобається тобі все у Дніпрі. Це дійсно дуже важко визначити. А коли є таке певне опитування, де в принципі є питання з усіх сфер, які є у місті, то стає доволі таки легко орієнтуватися на потреби молоді зараз. І дійсно потреби молоді вони завжди змінюються. Тобто складно порівнювати навіть потреби, які були минулого року, бо вони суттєво відрізняються. І це така певна потреба і для нас, як для молодіжної ради, і в принципі для, можна сказати, влади міста, бо влада дійсно піклується про молодь зараз, як ніколи. І їм теж потрібно це розуміти. І ми, як консультативний дорадчий орган, беремо на себе таку відповідальність, аби донести цю думку молоді. А відповідно, не знаючи думку молоді, ми її не можемо донести. Для цього таки і долучаємось в цьому році до платформи «Індекс благополуччя молоді». Також, як вже Дар'я зазначила, ми, крім того, що не можемо просто підійти до людини і запитати, як тобі в Дніпрі, опитування проходить повністю анонімно. Перед реєстрацією на цьому сайті ти не вказуєш ні своє ім'я, ні своє прізвище. І тому людина, яка може посоромитися трішечки відповісти, коли ось так от підходять, повністю прямо може висловити свою думку і вказати. Так. Ви зазначили, що у 2021 році індекс благополуччя молоді у Дніпрі був 0,7. От що серед потреб виокремлювали люди? Що саме їх, можливо, в чомусь не влаштовувало, щоб було 100%? Найбільший був індекс з цих блоків – це був інформаційні технології 0,98. А найменший з блоків – це була безпека 0,6. Потрібно розуміти, що це опитування також проходило під час ковіду. І ось такі непорозуміння, що потрібно робити, вони також впливали на це оцінювання.
Ви зазначили, що після результатів опитування буде видно, чого саме не вистачає молоді, які, можливо, проекти можна почати втілювати вже в життя, що робити. Наприклад, от, що, які можуть бути пропозиції, які проекти можна для Дніпра зробити? Загалом, ну, треба відштовхуватися вже після опитування за наявності сфер. Бо є сфери, на які ми можемо повпливати, є сфери, наприклад, безпекові ті ж самі. На жаль, ми не можемо зараз на них повпливати. Але якщо говорити, наприклад, про сферу освіти, то дійсно ми можемо впроваджувати якісь певні програми, певні стажування, розмовляти з тими ж департаментами, міською владою і вирішувати вже це на рівні міста. Бо сфер дуже багато і ну, не можна, щоб кожна сфера була на 100%. Ну, це, в принципі, неможливо слідкувати за всім. І якщо ми будемо бачити десь результати, які ну, нижчі за умовну норму, то дійсно на це ми більш будемо робити акцент. Зрозуміло, дякую. Тож зазначте, як долучитись до опитування всім бажаючим і терміни, допоки це можна зробити. Як ми вже сьогодні наголошували, опитування діє до 8 березня. Загалом можна долучитися через соціальні мережі Молодіжної ради, або, якщо важко знайти вже наші соціальні мережі, хоча, думаю, це не проблема, то просто у пошуку вбити індекс благополуччя молоді, там перше посилання на сайт цієї платформи, там треба зареєструватися і, відповідно, при реєстрації ти вказуєш своє місто, місто Дніпро, і ти вже можеш проходити опитування. Дуже важливо насправді зазначити, бо багато з цим є проблем, що люди просто бачать першого партнера, вони на нього натискають і проходять опитування, не бачачи, що там є певний вибір. Тому радимо всім долистати до кінця всіх партнерів і обрати для себе ну, найкраще, на його думку. Зручніше. Дякую. Бажаємо успіхів. Чекатимемо з нетерпінням на результати визначення індексу благополуччя молоді у Дніпрі. Нагадую, ми сьогодні говорили про платформу «Індекс благополуччя молоді», яку запустили у Дніпрі. В гостях нашої студії були голова Молодіжної ради Дніпра Дар'я Бичишина та координаторка проєкту «Індекс благополуччя молоді у Дніпрі» Стефанія Яровенко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook openTVmedia/відкритий та читайте на сайті openTVmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.